Закарпатська реформатська церква допомагає потребуючим як на Закарпатті, так і в інших областях України. З початку війни вона транспортує та організовує доставку гуманітарної допомоги, зокрема продуктів харчування, у різні точки країни. Днями ж за сприяння церковної добровільної пожежної команди села Дерцен доправили кілька вантажівок засобів для роботи пожежників у гарячі точки. Закарпатська реформатська церква має багато партнерів у західних країнах. Керівник церковної добровільної пожежної команди села Дерцен, пан Жуковський, через свої зв'язки передав Державній службі з надзвичайних ситуацій 4 вантажівки засобів для пожежників. Загалом понад 100 тонн цінного вантажу для роботи вогнеборців. Ми хочемо допомогти цивільному населенню. Вони не покинуті на призволяще. Я б хотів, щоб закарпатці, віруючи наших церковних громад, зрозуміли, що тепер не вони перші у списку потреб. Тобто Закарпатська реформатська церква отримує гуманітарну допомогу не для того, щоб її розподіляти парафіянам, тільки тому, що вона надійшла. Допомога надходить для того, щоб надавати її там, де вона більше потрібна. Звісно, ми не забуваємо про місцевих самотніх людей похилого віку. Допомагаємо багатодітним родинам. Але зараз це не першочергове завдання. Ми молимося, щоб якнайшвидше настав мир і минула та загроза, з якою ми щодня живемо. Особисто для мене теж жахливо чути сигнали повітряної тривоги. У ці миті розумієш, наскільки люди вразливі, наскільки наше життя тендітне. І це спонукає до ще більш щирої молитви за мир, щоб переговори сягнули того моменту, коли здійсниться припинення вогню.